Загалом повідомлення про появи груп шахедів цієї ночі, цієї доби в українському повітряному просторі, вони з'являлися відразу ж таки близько півночі, навіть після 11-ї вечора. Перші шахеди з нової хвилі атаки, скажімо так, перетнули кордон України і повітряний простір у Сумській, Полтавській, Чернігівській областях. Згодом також було зафіксовано їх і в інших регіонах. І от всю ніч тривала робота зі збиття цих цілей, цих шахедів. Летіли вони, зокрема, і в напрямку Дніпра. А ще цієї ночі, варто додати, росіяни знову ж таки атакували КАБами Суми. Чекаємо повідомлень від місцевої влади стосовно цієї атаки. Повітряні сили про це написали в пів на першу ночі, що КАБи летять у напрямку міста Суми. Знаємо, що там напередодні було в такий спосіб бомбами атаковано і Державний університет Сумі, поруйновано один з його корпусів. Тобто продовжується цей бомбовий повітряний терор з боку окупантів. Ну і от, власне, далі шахеди вже летіли. Атакували вони в тому числі і енергетичні об'єкти. Робимо такий висновок із повідомлення наших повітряних сил о другій ночі про те, що група шахедів летить курсом на Ладижин, а там, як відомо, якраз маємо розташована електропідстанція відома. Отже, продовжується відбиття цієї атаки і будемо вже чекати підсумку звіту від повітряних сил стосовно того, як вдавалося збивати шахеди цієї ночі і чи повністю вдалося відвернути цю загрозу. Отже, про те, що на Київщині цієї ночі працювали засоби ППО і система протиповітряної оборони загалом була задіяна, дізнаємося від повідомлень київської ОВА. Так само і близько третьої ночі дуже активно довелося відбивати наліт ворожих БПЛА на Київщину, як повідомляє місцева влада, і декілька таких повідомлень от якраз близько третьої години, четвертої години ночі з'являлося саме із столичного регіону. Ну і шахеди вже традиційно блукають і залітають на територію Білорусі. Це відбувається мало не щодоби. Тобто ми тепер вже читаємо із різноманітних моніторингових каналів, пабліків, інформації про те, що 2-3-4 шахеди залітає на білоруську територію. Іноді вони повертаються, як писав Стівен Кінг, є у нього твір з такою назвою, іноді ці шахеди повертаються далі в повітряний простір України, тобто вони маневрують, тікаючи від української ППО, намагаючись її заплутати і залітають на білоруську територію, а далі заходять на удар уже, знову ж таки, в український повітряний простір. Але не завжди це відбувається, часом таке враження складається, ці шахеди вже під дією українських засобів радіоелектронної боротьби втрачають ціль, втрачають свій маршрут заданий і просто блукають над Білоруссю, літають там. Це призводить до того, що білорусам доводиться піднімати авіацію свою, винищувачі. Таке вже відбувалося і вже навіть ці винищувачі відкривають вогонь по таких шахедах, оскільки стає зрозуміло, що вони не керовані, ці дрони, і можуть нести загрозу, небезпеку не просто впасти десь там у Білорусі, в тому числі на населений пункт. От так сталося і цієї ночі. Про це пише якраз білоруський Гаюн, відомий моніторинговий теж паблік, ініціатива, яка відстежує переміщення військ на території Білорусі, прольоти літаків, повітряних цілей. І ось кадри, які публікує цей телеграм-канал і поширює їх, вони засвідчують нам момент збиття шахеда над Гомельською областю. Бачимо, як повільно, фактично, так опускається цей вогник до горизонту. Це падає шахед, як, власне, описують цю ситуацію автори білоруського Гаюна. Вони пишуть, що ці спалахи в небі і падіння палаючих уламків – це якраз підбитий шахед, який знищили на територію Білорусі. Красиво падає, навіть бажання хочеться загадати у цей момент. Бажання, наприклад, таке, аби в Росії закінчилися шахеди, їх більше не було. Це було б дуже добре, але от бачимо, що це тепер і проблема для Білорусі, скажімо так. Не така, звісно, як для нас, оскільки Україну шахеди атакують цілком цілеспрямовано, так, і в Білорусі відбувається зовсім інше явище, вони там залітають із прикордонних українських
українських областей або з території Росії і починають блукати. Отже, як описує ситуацію цієї ночі білоруський Гаюн, близько першої ночі два ударні дрони «Шахет» залетіли в Гомельську область із Чернігівської області з боку України. Білоруси підняли їхні військові небовинищувачі, і в Гомельському районі було чутно вибухи, постріли. От підйом літаків, скажімо так, зліт літаків відбувся з аеродрому Барановичі о 1:30, тобто пів на другу ночі. Черговий винищувач піднявся, і згодом уже за 4 хвилини о 1:34 і о 1:36 було чутно два звуки вибуху у Гомельському районі. За попередніми даними, місцеві мешканці описували ситуацію так, що вони бачили антидронну роботу в білоруському небі, а саме збиття шахедів. Згодом о 2:20 з тих же Барановичів піднімали і другий винищувач Військово-повітряних сил Республіки Білорусь. Він полетів на південний схід. Але от із цим зльотом наразі не пов'язані жодні свідчення про роботу по шахедах. Можливо, в тому випадку не довелося до таких дій вдаватися. Так виглядає, що два шахеди, ці, які залетіли на білоруську територію, обидва було ліквідовано пострілами, ударами, в ході такої атаки винищувальної авіації білоруської. Це означає, що вже за цю ніч маємо два таких підтверджених випадки. Ну і напередодні, кількома днями раніше, білоруський Гаюн повідомляв про подібний випадок збиття одного шахеда над Білорусом. Тоді не було відеосвідчень, даних об'єктивного контролю, були лише свідчення от місцевих мешканців, і факт зльоту літака підтверджувався різноманітними, скажімо так, моніторинговими теж ініціативами. Отже, можна припустити, що вже три шахеди збили над Білорусю винищувачі повітряних сил цієї держави, так, і це означає, що Білорусь точно від Польщі відірвалася вже на розгромний такий рахунок. 3-0 він на цю мить фактично зафіксований, цей рахунок Польща. Ті шахеди, які залітали, і ракети, так, які залітали в повітряний простір Польщі, не збивала. Звісно, це нічого абсолютно не означає. Скажімо так, глобально Білорусь і далі залишається маріонеткою Москви. Режим Лукашенка мається на увазі. Це абсолютно залежний від Москви політичний режим. Абсолютно нелегальний, нелегітимний, і Лукашенко це знає і розуміє. Він збиває шахеди, скажімо так, не тому, що йому хочеться їх збивати, а вимушено, оскільки ці дрони-камікадзе несуть небезпеку, загрозу для самого ж білоруського населення, вже будучи некерованими, під дію РЕБ, чи самі ламаються, тут нам складно сказати, але це вже стає системним явищем, коли ці дрони залітають на білоруську територію, от їх доводиться супроводжувати авіацію або навіть збивати. От такі справи у цьому сенсі, і такі нові проблеми і виклики досі не бачені шахедами, ми спостерігаємо. Тим часом Новоросійськ, фактично основний такий порт і морська база для військових російських кораблів у Чорному морі, було атаковано морськими дронами, надводними, підводними дронами з боку України. Так само про це і влада повідомляла новоросійська, і кадри з'являлися відповідні вночі. Ми бачимо на цих кадрах, як працюють от засобами крупнокаліберними, засобами протидії дронам от у районі порту, в районі бухти росіяни. От б'ють вони низько над водою, можна припустити, що ціляться при цьому якраз у водні об'єкти, але, можливо, якісь дрони там низько летять, тобто, може, і повітряна атака відбувається в цей момент. Тут складно саме з цих кадрів остаточний висновок зробити. Однак, знаємо від мера Новоросійська Андрія Кравченка, який писав сьогодні активно про форс-мажорні, такі екстрені, незвичайні події в районі Новоросійська, що було атаковано район набережної, район бухти, якраз безекіпажними катерами. І там же було перекрито рух транспорту, саму набережну, і просив мер Новоросійська, місцеве населення, припинити будь-які прогулянки зранку у цьому районі, в районі набережної, в районі бухти, порту, тощо, не виходити на вулицю, а в момент атаки вночі перебувати в приміщенні без скла, аби не опинитися у зоні ураження, скажімо так, в зоні вибухової хвилі.
В місті справді лунала стрілянина, звуки роботи відповідних засобів відбиття атаки з моря в першу чергу. Так, про повітряні дрони, як бачимо, про повітряну атаку мер Новоросійська нічого не казав. Міністерство так званої оборони Росії, Міністерство війни написало у своєму ранковому звіті про два знищених морських дрони десь в акваторії Чорного моря у північно-східній його частині, тобто співпадає, в принципі, опис району із тим, що біля Новоросійська відбувалося, але два дрони – це мало. І очевидно, що їх було більше. Двома дронами ніколи, як ми знаємо з досвіду, наші військові структури не атакують ворожі об'єкти. Тобто цих дронів точно було більше. Росіяни кажуть, що знищили два. Про інші деталі цієї атаки не повідомляють. Тому тут варто зачекати вже коментарів з боку українських спецслужб, військ, структур або ж роздобути дані вже із джерел у цих, скажімо так, спецслужбах. Сподіваємося, що найближчим часом такі коментарі з'являться. Тим часом, якщо загалом оглядати, про що там російське міністерство війни повідомляло цієї ночі, то крім атаки на Новоросійськ, вони визнають, що відбувалися атаки вже із повітря БПЛА різноманітними ударними і камікадзе по території Курської області і по території Брянської області. Також в Білгородську область у цьому контексті згадують, там теж два безпілотники, нібито вони зуміли ліквідувати, знищити ще й якийсь реактивний заряд РСЗВ «Вільха». Тут фантазія росіян, вона є абсолютно безмежною. Безмежною вони згадують різні засоби ураження, які там у бік Білгородської області летять. Там справді відбуваються обстріли, однак сказати, чи це «Вільха», чи це що-небудь інше було, чи це самі росіяни обстріляли свою територію і кап скинули, тут уже достеменно сказати складно. Отже, Курська область, Білгородська область були точно атаковані цієї ночі, а до них ще Брянська додається. Всі три прикордонні області на Північному Сході були фактично зоною таких бойових дій та атак якраз із неба. Ну, і так званий губернатор Гладков повідомляв про обстріл Нової та Волжанки у Білгородській області. І це прикордонне село, яке от зовсім близько, буквально за кількасот метрів від українського кордону, нібито було обстріляно минулої доби. Гладков каже, що там загинули троє цивільних у цій Новій та Волжанці. Нібито двічі обстрілювали цей населений пункт минулої доби, минулого дня з українського боку. Тобто Гладков звинувачує в цьому якраз українські війська. Кажуть, що троє загинуло, каже він, що троє загинуло місцевих мешканців, і троє отримало поранення. Ну і також матеріальна там якась є шкода нанесена. Тут виникають певні питання стосовно того, чому Нову та Волжанку досі не відселили, адже той же Гладков і його адміністрація займаються створенням санітарної зони на території Білгородської області. І вже понад 20 сіл вони відселили в різних районах прикордонних якраз у цій області, в цьому регіоні. Це йде мова про район навколо Грайворона, навколо Шебекіно. І та ж Нова та Волжанка, очевидно, входить у список таких населених пунктів, де цивільним перебувати мало би бути заборонено. Це офіційна лінія політика російської там адміністрації в Білгородській області. Тому ну, можна фактично зробити припущення, що у цьому селі, яке за кількасот метрів від кордону, а це зона бойових дій, розташоване, росіяни прикриваються цивільними, аби от повідомляти постійно про якісь злочини нібито української сторони і загибель місцевих мешканців. Так, знову ж таки, ми не виключаємо, що тут міг бути відбутися в Новій та Волжанці і російські обстріли. Наскільки точно росіяни задіють свою зброю у зоні бойових дій, ми знаємо, це завжди проблемна ситуація. Б'ють часто по своїй же території і скидають каби, і неодноразово це відбувалося. І знову ж таки, могли просто пристрілювати якийсь міномет, не добити кількасот метрів до української території, вдарити по своєму ж селу. Тут я без жодної іронії і сарказму висловлююсь абсолютно. Це могло статися. В цьому сенсі заяви там Гладкова про обстріли Нової та Волжанки вони виглядають абсолютно лицемірними, тому що якщо ви дбаєте про населення, то з таких сіл, як та Волжанка, треба відселяти людей,
бо це зона бойових дій, абсолютно. Ну от, крім того, у нас продовжуються бойові дії на Курщині, і ми маємо також заяву від президента Зеленського про те, що у Курській області виконують наші військові, реалізовують усі поставлені завдання стосовно цієї операції. Такий висновок президент робить на основі доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Ну і говорить в першу чергу про те, що продовжується наступальний характер нашої операції. Також поповнення обмінного фонду триває, і в нас стає більше російських полонених, яких згодом можна обміняти на полонених наших громадян, які перебувають в неволі у Росії. Можемо послухати пряму мову президента якраз стосовно Курщини і того, що відбувається там. Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Як і щодня, по кожній частині фронту. Предметно щодо Покровська, Торецька, Курахівського напрямку. Окремо операція в Курській області. І дуже важливо, що абсолютно всі визначені завдання нашої Курської операції реалізовуються. Дякую за це кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які залучені. І станом на зараз ця наша операція продовжує бути найбільшим поповненням обмінного фонду. На Курщині справді тривають активні бойові дії. Ми це бачимо із тих кадрів, які публікують наші військові. Ми розуміємо, що ці кадри, скажімо так, не вчора зняті, не позавчора, а фактично всі правила і заходи безпеки інформаційної, які супроводжують цю операцію, вони фактично спонукають наших військових опублікувати кадри певної давності. І от Сили спеціальних операцій публікують кадри знищення російської колони техніки на Курщині. Бачимо там приблизно 7 чи 8 одиниць техніки, рухаються лісовою дорогою, їх накривають після розвідки з неба точними ударами артилерії, наведеними. Як результат, як повідомляють наші сили спеціальних операцій, було знищено 7 одиниць техніки ворожої, з них 5 понтонних автомобілів. Тобто це спроба була росіян навести понтони, ймовірно, через ріку Сейм, де подібні якраз активності з боку ворога спостерігаємо ми. Останнім часом після знищення мостів через Сейм ворог в районі Глушкового намагається, і прилеглих сіл, намагається понтонні переправи навести, і по них дуже швидко прилітає. От це чергове свідчення того, що така робота ведеться. Опублікували це відео, повторюсь, з підрозділу сил спеціальних операцій, які продовжують активну роботу якраз там на Курщині. І можемо припустити, що це кадри зняті кількома днями раніше або ж ще наприкінці минулого тижня. Принаймні, от з таким інтервалом відео свідчення боїв на Курщині з'являються у загальному доступі. Кадри були опубліковані вчора ввечері, от ми можемо вже їх поширити в ефірі. Зараз велика наша тема до обговорення – це урядові колізії, зміни у владі. Як ми знаємо, значну частину міністрів в уряді вирішили перезавантажити, так, звільнити одних, призначити інших. Рішення це прийняв президент, його команда на Банковій, це приймалося. В принципі, президент Зеленський у своїх зверненнях щодобових, щоденних цю тему піднімав, коментував, і аргументація президента полягає в тому, що, на його думку, потрібно впустити якусь нову енергію, нові сили додати уряду, аби він відповідав тим викликам, які постають перед країною, перед державою цієї осені, яка обіцяє бути дуже важливою, вирішальною значною мірою і складною для нас. Така от якась загальна аргументація від президента звучала. Для когось переконлива, для когось ні. І от у нас фактично є вже перелік тих міністрів, які йдуть з посад, тих, які займатимуть їхнє місце далі, урядовців, є перелік цих імен. І вчора Верховна Рада фактично провалила усі ці звільнення і призначення. Не було достатньо голосів, але обіцяю, що сьогодні будуть. Так, після прочухана і вже зборів на фракції, вже фактично Верховна Рада має повернутися до розгляду цих кадрових питань. Серед яких маємо, зокрема, призначення Ольги Стефанішиної
також міністеркою юстиції чи міністром юстиції. Так, вона наразі у нас євроінтеграцією в уряді займається на посаді віце-прем'єрки Ольга Стефанішина, а ще поєднає цю роботу із Міністерством юстиції, очолить його. Олександр Камишин перейде просто на посаду радника президента зі стратегічних галузей економіки. Зараз він є міністром по цьому ж напрямку. Його місце в уряді займає Герман Сметанін, чинний керівник «Укроборонпрому». Кулебу знімають, як ми знаємо, з посади міністра закордонних справ. Його замінить його теперішній перший заступник Андрій Себіга, який раніше працював в команді президента і в офісі президента, і був навіть спічрайтером Зеленського. От така заміна, от як у нас майбутній міністр виглядає, а Дмитро Кулеба з таємничих причин, наразі не названих, скажімо так, офіційно і публічно, посаду покидає. Вже написав заяву на звільнення Кулеба. Вчора ввечері цей документ оприлюднив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Замість Руслана Стрільця міністром захисту довкілля стане його заступниця міністра енергетики, перепрошую, Світлана Гринчук. І Матвій Бідний буде призначений міністром молоді спорту України. Ці призначення, звичайно, менше резонансу в суспільстві викликають. Віталій Коваль, поки чинний голова фонду держмайна, очолить Міністерство аграрної політики. А Микола Точицький стане міністром культури та інформаційної політики. Міністром у справах ветеранів призначить Наталію Калмикову, чинну заступницю міністра оборони, а Олексій Кулеба стане міністром розвитку громад, територій, інфраструктури. У нас є два Кулеби фактично у владі, от Олексій Кулеба йде на підвищення. От такі зміни. Ну і Ірина Верещук повідомила, що переходить із уряду на посаду заступника голови Офісу президента України. Це ще одна така гучна перестановка. Коротше кажучи, змін багато і фактично вони виглядають так, що зовсім нових облич не з'являється. З'являються переважно ті, які працювали рангом нижче на посаді заступників, або ж це фактично така рокіровка, перестановка із уряду в Офіс президента, навпаки, когось просто звільняють. От, але чи можна назвати це, скажімо так, влиттям нової енергії, поповненням енергії енергетичного ресурсу і кадрового ресурсу у нашій владі, якісними змінами? Це питання відкрите і дискусійне, і далеко не всі погоджуються, що ці зміни вдалі і вчасні на тлі того, що ми зараз переживаємо.